Мені це скоріше нагадує взагалі події між Першою і Другою світовою війною, ніж Ялту, яка була після Другої світової війни. А ми ще не маємо аналога Другої світової війни. Ми знаходимося от в цьому проміжку між першою і другою, якщо тягнути аналогії ХХ століття в сьогоднішній день. Хоча ти знаєш чудово, що я не люблю аналогію з Другою світовою війною, і коли кажуть Третя світова, мені ближче тоді вже говорити про глобальну війну або першу локальну війну, і скоріше тоді вже тягнути, якщо досвід минулих поколінь, то скоріше Першої і Другої опіумної війни, і тоді можна казати, що це буде такий собі мікс досвіду ХХ століття, світових війн, Першої і Другої світової війни, і накладений скоріше який рухається палікалом, привнесений в 21 століття Першої і Другої опіумної війни. Але це все таке теоретизування і аналогії, метафори з минулого, які дають нам змогу привідкрити певні тенденції. Якщо говорити банальніше і прикладніше, предметно, про тут і зараз, то, як на мене, Ялта просто не може відбутися в нинішніх умовах. Причому ще півроку тому, рік тому, ілюзія можливості Ялти існувала. Хоча я, наприклад, схилявся до того, що вона неможлива, але тоді мені можна було опанувати дуже аргументовано, пояснюючи з викладкою з усім, що ну чому ж ось вона. Але ми опинилися саме там за горизонтом, де вже її неможливо собі уявити. Бо вага Сполучених Штатів і Китаю разом взятих впала. Трамп в 25-му році вбив трансатлантичну єдність. Він фактично запустив процес автономізації європейської колективної системи безпеки. З одного боку Путін, з іншого боку Трамп, між молотом і ковадлом Європі прийшлося вибудовувати рамки автономності. Поки ще не інституційно, але вже в певних механізмах, в підходах і світоглядно сприймати себе безпековим островом. Тут, після знищення трансатлантичної єдності, Трамп взявся за Перську затоку, Близький Схід. І в Перській затоці Трамп автономізував регіональну безпеку Перської затоки. Тільки від зворотнього. Тут був тиск просто, а там через воєнні дії. Модель і Саудівської Аравії опори на один полюс, Сполучені Штати, і Арабських Еміратів опора на балансування полюсів і Китая, і Росії, навіть іранські гроші, і Сполучені Штати, всіх разом, і таким чином безпеку. Всі ці моделі продемонстрували свою дефолтність. Вони не забезпечили безпеки, не убезпечили від війни. І ми побачили, як починається процес диверсифікації своєї безпеки і регіоналізації безпеки. Те саме відбувається в Тихому океані. Японія, Південна Корея шукають більшої інтеграції. На півночі Канада шукає інтеграції з Європою і з нордичними країнами в забезпеченні безпеки. Вибудовуються і переструктуровуються системи забезпечення колективної безпеки. Відшарувалася глобальна безпека від регіональної безпеки. І на рівні регіональної безпеки тектонічні плити безпекові прийшли в рух. На цьому тлі Штати і Китай безперечно залишаються першими. Штати перші економічно, воєнна потуга, по всім параметрам, власне, інновації. Китай не другий, не перший, але вже в потилицю дихає Штатам. Органічно претендував Китай на другий полюс світу. Росія, зрештою, претендувала, що не буде третій полюс, або там буде третій, четвертий, п'ятий, на трьох або на п'ятьох. Росія говорила, що і Путін неодноразово заявляв, і ціла низка їх ідеологів і аналітиків, що світ рухається до багатополярного світу. Ну, це wishful thinking. Вони говорили про те, чого хотіли би, і про свою стратегію, своє бачення. Багатополярний світ – це не було про 40-50 країн, це було на трьох, максимум на п'ятьох оформити нову Ялту. І перекроїти кордони, і таким чином отримати зони впливу, і виключне право в цих зонах впливу робити те, що вони захочуть, росіяни. Так от, після подій останніх десь року-півтора, полярний світ був підважений, потенційно, можливо, навіть знищений. На моє переконання, ми
потрапили, буквально вивалилися. От нас просто вишвирнуло в аполярний світ, світ, в якому глобальний сафарі лише набирає своїх обертів, і в якому будуть ще більше рухатися ці тектонічні пліти безпекові, і будуть з'являтися абсолютно дивні ситуативні союзи. Не буде жорстких союзів один за всіх і всі за одного і близько. Будуть союзи підтримки скоріше один одного. Буде перекроювання зон впливу по торгівельним шляхам. Це ключова точка напруження. Звідсиля і Армузька протока, звідси Тайванська протока, Панамський канал, Суецький канал, північний торгівельний шлях і все інше. Чому Іспанія настільки зараз чутливо відноситься до теми і Ізраїля арабського протистояння іранського, і до дій Сполучених Штатів і закусуються, і до інших, бо Дарданели, бо Іспанія чудово розуміє, що вони можуть опинитися якраз на вістрі цього протистояння, і для них падіння правил міжнародних от взагалі не хотілося би. Хоча, хапаючи за них, все одно їх не втримаєш. Потрібно вже змиритися з тим, що на найближчі десятиліття, а можливо і два, ми опиняємось в ситуації, де все-таки буде правити револьвер. Так от в цій ситуації акції полюсів просіли. Не те, щоб Штати стали слабшими або Китай слабшим, ні. Але це, говорячи мовою бізнесу, дві великих компанії. І вони займали 50+ % ринку. До речі, монополярний світ американський після Другої світової війни був сформований тоді, коли Штати займали 50+%, там більше 60% світової економіки. Наразі це вже взагалі не так. Штати і близько не тримають того, тому і, власне, ми бачимо переструктурування багатьох процесів за цей час, а Китай дуже серйозно виріс. І от разом вони все одно були першою силою колективно. І у випадку, якщо ці два полюси домовилися б рік або 3 роки тому, або 5 навіть років тому, всім було б не переливки, всім прийшлося просто ці правила взяти за основу, навіть не оспорюючи. Бо просто це нове правило. А тепер їх акції просіли різко. І вони залишаються першими. Але вони вже не займають 50+%, вони просіли нижче 50%. Тому Сі Цзіньпін і Трамп можуть домовитись по торгівлі. Вони можуть домовитись по штучному інтелекту. Можуть навіть по ядерній зброї спробувати домовитись, не домовились одразу, можу сказати. По багатьом параметрам вони будуть намагатися зблизити свої позиції, і зараз вони зацікавлені один в одному, тому що фактично їх легітимність на роль полюсу забезпечується один одним. І до цього вони змагалися в тому, що Штати казали, ми перший полюс, і ви нас визнаєте першими, тоді ми вас визнаємо другими. А Китай казав, ні, ви нас маєте визнати рівними, і тоді ми вас визнаємо рівними, і ми встановлюємо нову Ялту. А зараз же вони зацікавлені один в одному, тому що якщо вони не визнають один одного рівними, значимими, виключними, то всі інші їх просто затопчуть. І Китаю зараз приходиться дуже серйозно переоцінювати всі свої стратегії того, як вони планували діяти на міжнародній арені, і як вони планували закривати свої питання. Цілком ймовірно, що жертвою якраз потреби один в одному зараз Штатів і Китаю може стати Тайвань. І Китай це питання зараз буде ставити дуже гостро. В свою чергу для Трампа питання Ірану. І тому ми вже побачили, що Іран дозволив китайським кораблям проходити Армузьку протоку. Іран чудово розуміє... Але Китай при цьому каже, що Іран не має права мати ядерну зброю. Тому що Китай і без того зараз підважений в своєму впливі. Якщо ще ядерна зброя буде розповзатися, для Китаю взагалі ласти, то в такому випадку вони там, де мають зараз суперсилу, опиняються лише одним з їх акцій, різко розмиваються ще сильніше. А вони ще не надолужили навіть Росію, Сполучені Штати в кількості ядерної потуги і могутності. І саме через це відбувається виклик Путіна. Останні півроку дуже яскраво видно, як похолодшили відносини між Москвою і Пекіном. На параді не було навіть замшелого якого-небудь міністра, вже не говорячи про міністра закордонних справ Китаю, там, чи голову партії, чи самого Сі Цзіньпіна, який ще минулоріч приїжджав. Ну, окей, то був до речі, ювілей. багато хто каже, що
погіршення стосунків почалося з того моменту, коли Сі відмовив Путіну в кредиті в 50 мільярдів, які йому необхідні для повноцінного ведення війни. І для Китая ці гроші, ну, м'яко кажучи, не про що взагалі. Але це була навмисна дія. І зараз його знову викликають. Зараз на задньому фоні повинна грати музика. Тебе як к пиву подають, і того якраз викликають до пива. Але навіщо? Реально. Диви, погіршення відносин і корекція позиції Китаю почала ще з минулого літа. Вітання України з Днем Незалежності, зустрічі Кисліци, якого прийняли в Китаї, активізація відносин по лінії Міністерства закордонних справ, ціла низка, скажімо, на міжнародній арені зустрічі з європейцями, тощо озвучення, що Росія там вони не можуть допустити програшу Росії, але вони заговорили про програш Росії, про Росію як про об'єкт. В Ан'ї тоді зустрічі з Дерляєн. Потім їм не вдалося збити Дерляєн, вони намагалися. І як мінімум це була демонстрація в можливості впливу Китаю в ЄС. Той рівень, який хотіли досягнути, не вдалося. І можна побачити, як Китай далі нарощував свою пропозицію, свою артикульовану позицію, бо вони довгий час утримувалися від неї зовсім. І проявляв прохолоду і нарощував цю прохолоду по відношенню до Росії. Бо подальше продовження війни, воно несе ескалаційні ризики вже для Китаю. Бо одна справа, якби війна йшла би в ситуації, немає ні програлих, ні переможців, в'яло текуча війна. Китай влаштовує на всі 100. Вони вигоду набувач від такої війни. А інша справа, коли маховік війни розкручується, розширюється, і, відповідно, чим далі, тим ціна ще більше, більше і більше, і все рухається таки до рішення війни в режимі win-lose. Переможець і програлий. І Китай чудово розуміє, що не може допустити поразки Росії, для них це невигідно. А Путін не хоче фіксувати ситуацію, хоча Китай йому доносить позицію, що в тебе є всі ризики надірватися і програти. І Китай це не цікавить. Я не виключав би того, що не буде ніякої домовленості по Ялті, це я вже сказав, але не буде домовленості по російсько-українській війні. Але Китай, своє останнє китайське попередження зараз Путіну скаже з приводу термінів, в які вони очікують, що Путін або піде на заморозку війни, або на завершення війни в цілому. Бо інакше Китаю прийдеться задуматись над тим, щоб режим в Росії коригувався, і, відповідно, вони ще зменшать свої свої механізми підтримки російської стійкості. Бо для Китаю може опинитися ситуація, коли їм легше буде ризикнути дестабілізацію всередині Росії, ніж вигрібати всі глобальні наслідки того, що Росія для них створює мультиплікарні, малопрогнозовані виклики на глобальному рівні. Які це дати можуть бути? Які хто? Які це дати можуть бути? Я не місяць, я рік запитую. Ні, в цьому році. Причому це вже може бути літо навіть. І я думаю, що Сі може дати Путіну термін до кінця року, але вже з точкою відсікання, певно, десь в липні, в серпні місяці. Бо російська економіка реально надривається. Китай вписуватися, рятувати економіку не збирається, підсовуватись і під санкції, під все інше, і самим оплачувати зростання для себе ж загроз вони не будуть. Китай цього робити не збирається. З Трампом домовити зараз по ситуації неможливо, тому що в них немає механізмів впливу достатніх ні в Штатів на Україну, ні в Китаї на Росію. Але чи не будуть намагатися це зробити? Можуть. І в випадку України для нас це літо буде дуже гарячим. І я думаю, що з боку Сполучених Штатів буде ціла низка кроків по намаганню наростити впливи, в тому числі жорсткі впливи, на українську владу і на українську державу. Нас можуть почати схиляти до багатьох різних рішень і кроків. Нас можуть вганяти в ситуацію саботування тієї ж ракетної програми інших можливостей України. Ми таке вже мали колись, в часи, коли Україна надіслала озброєння для Північної Македонії, часи Кучми.
І потім ми отримали кольчужний скандал. Кольчуга гейт. І ми опинилися приблизно десь між Північною Кореєю і Іраном з точки зору нашої репутації на міжнародній арені і рукоподатності. Ми опинилися в числі країн ледь не спонсорів тероризму. Тоді не було прийнято це рішення в Штатах, але воно навіть обговорювалося. І пані Райс фактично тоді простосувала цілу низку дистрикцій по відношенню до України. Тільки завдяки надсиланню миротворців до Іраку вдалося тоді повернути Україну до рукоподатності на міжнародній арені. Ну і зусиллями ряду наших європейських партнерів, хоча вони тоді були дуже м'які зусилля. Це перш за все таки Україні тоді вдалося зробити. І тому, власне, і наразі я думаю, що розмова не тільки Путіна з Сі Цзіньпінем буде складною, але ми можемо побачити цілу низку болючих для нас кроків з боку адміністрації Трампа, які він спробує реалізувати до фінішної прямої виборчої кампанії. До фінішної виборчої кампанії. Тобто, я кажу, до 3 листопада. Да, якщо прямо, це літо. Цим літом, я думаю, нас чекає багато неприємних сюрпризів від команди Трампа.